вітати вас в галереї мистецтва Слобожанщини Харківського обласного організаційно-методичного центру культури і мистецтва на відкритті фотовиставки «Україна, Туреччина, фотоміст», до експозиції якої війшло 48 фоторобіт харківських фотохудожників від Віталія Сидоренка та Наталії Вербової. Я хочу привітати в першу чергу харків'ян, гостей області і авторів з відкриттям цієї чудової фотовиставки. Маю надію, що вона стане таким своєрідним містечком між співдружністю і налагодженням культурних і ділових зв'язків між нашими країнами. Тільки от на прикладі сьогоднішньої виставки можна з гордістю сказати, які чудові дві країни – Україна і Туреччина. І дійсно така філософія місточка, який з'єднує ці дві країни, два дружніх народи, вона говорить про те, що у нас дуже багато спільно. Розвиття отношений між Турцією і Україною, вони найдинамічніші взагалі в Україні. Вот. І не тільки між Турцією і Україною, але й між городами-побратимами, між Харковом і Газіантепом. Найдинамічніше, що серед городів-побратимів, що між державами. Я розумію, що зараз усі фотографують, і в кожного є телефон, і кожен може сфотографувати. Але не так багато задумів охопити повністю Україну і зробити комплексну картинку України. Так як ми не любителі пляжного відпочинку, то ми пробирались в глуб країни. І от возникла така от ідея. Ну, в силу того, этих общих тенденций, которые существуют сейчас в мире, коллабораций, вот, сделать такого рода выставку.